Україні просто нечуваний марш справедливості. Вища рада юстиції днями позбавила звання судді скандального Родіона Кірєєва. Для того, щоб покарати суддю-зрадника, владі знадобилося всього нічого. 1,5 роки, протягом яких суддя спокійно жив в Криму і отримував зарплатню з бюджету. І це не єдиний випадок. Щоб ви знали, солодке життя в Криму та ЛДНР ведуть ще з десяток суддів та навіть героїв України. І навіть не сумнівайтеся, зовсім вони не квапляться відмовлятися від державних виплат від такої ненависної України. Але підступний експеримент програми «Гроші» таки змусить їх це зробити. Як героям-зрадникам телефонували прямо з Кремля і чого вимагали, дивіться далі. Увага! Зараз ви почуєте ексклюзивний виступ героя України. Вам не почулося? Автор цього вірша справді герой України, донецький поет Борис Білаш. У мене там є стихи, що в Україні навіть в рот кукушки. Він – улюбленець Януковича. Отримав із його рук почесний орден держави у 2011 році. За які заслуги таке визнання? Виявляється, нікому невідомий митець із партії регіонів зробив видатний внесок у збагачення національної культурно-мистецької спадщини. Є люди, які созидають, а є, які розрушають. От ті, які розрушають сьогодні, мені здається, вони на Майдані ярко проявлені. Такі герої, як поет Білаш, зневажають почесне звання і саму Україну, і щоденно ганьблять її. А могли би ви процитувати стих із зборника поетів Новоросії? Водночас, за останні 2 роки в нас з'явилися ті, ким справді можна пишатися. Це велика честь, що коли твоя дитина свідомо може відстоювати і не боятися померти за те, щоб жили його рідні, його близькі і взагалі всі інші люди краще. Хто вони? Справжня гордість України? Та чому прихильники сепаратистів та окупантів і досі ходять в офіційних героях? Дивіться просто зараз у програмі «Гроші». Слава Україні! Офіційно в Україні 416 героїв. Мати таке звання не тільки престижно, але й вигідно, адже воно передбачає аж 25 різноманітних пільг. Напевно, більше немає ні в кого. І щорічно бюджет виділяє героям десятки мільйонів у вигляді надбавок до пенсії, безкоштовної комуналки та інших благ. Хто ж отримує такі переваги? Всім відомо, що там з понад 400 тих людей є не тільки справді видатні герої, але і політики, які абсолютно випадково, або навіть зовсім не випадково, але з якихось політичних, кон'юнктурних міркувань отримали це звання. Подейкують за Януковича, ордени присвоювали ще й за зв'язки та кругленькі суми. Ходить дуже багато розмов про те, що кожна награда мала свою ціну. Може, тому в лави героїв України затисалися державні зрадники, які сьогодні комфортно живуть за наш рахунок. Небагато хто в Україні звертає увагу на те, що в анексованому Криму було ще 7 героїв України, один з яких помер, а з тих 6, що залишилися, жоден не виїхав на материк. Екс-регіонал Борис Дейч, як і прихильник Новоросії Білаш, отримав героя з рук Януковича. Це не думає. Дейча нагородили за визначний особистий внесок у державне будівництво. При цьому після анексії Криму цей почесний український державник миттєво проміняв батьківщину на Путіна. За то, що Крим був, як і прежде, територією Російської Федерації. Найдивніше, що це не завадило Дейчу приїжджати до Києва та працювати у Верховній Раді. Зараз будемо розглядати закон. А чому ви не працюєте в російському Криму? А ви ж самі говорите, що Крим український. Зрештою, нахаба остаточно чкурнув до росіян. Просто під крило сепаратиста Аксьонова. А дав кого за те, хто должен в перспективі робити життя краще, краще і справедливіше. На жаль, ми не змогли запитати у Дейча, як це – бути героєм України і працювати на ворога. Абонент не відповідає. Натомість ми додзвонилися до іншого героя України і прихильника «Кримнаш». Здравствуйте, це Олександр Сергійович Баталін. Олександр Баталін 30 років керує Сімферопольським заводом «Фіолент». Це найкращий завод на Україні.
Неймовірно, та з приходом руської весни депутат і герой України миттєво став служакою окупантів. Нині він керівник російської спілки промисловців і підприємців у Криму. На сьогоднішній день завод «Фіолент» точно так же загружен определенним об'ємом заказів воєнно-промислового комплексу Росії. Ну, тепер вже від імені Росії. То, що ви робите, ваша робота оцінена політикою Російської Федерації. Цікаво, як батальйон, який працює на оборонку окупантів, відреагує на дзвінок із Києва. Дзвонять адміністрація президента України. Але ми не відступаємо. Олександр, а чого ви бросаєте трубку? Ми хотіли знати, що діє з вашим званням Героя України. Засоромлений псевдогерой України чомусь мовчить і врешті-решт кидає слухавку. Поки вони були гражданами України. По суті, ніхто з них від громадянства то не відказався. І ці награди давали їм определенні дополнительні соціальні гарантії або льготи. Їх це вполне устраювало. На відміну від мовчазного батальйона, донецький поет Борис Білаш заявляє, найвища нагорода держави для нього – дрібниця. Ви як відноситесь к своєму званню Героя України? К своєму званню Героя України відношусь, говоря, з юмором положительно. Загалом, схоже, герой терпіти не може свою країну. Гроші знаходять шокуючі вірші Білаша у збірці «Поети за Новоросію». Із кармана ворець влёк у старушки кошелёк, но нарвался на отпор, получив по дыне. С перепугу крикнул вор: «Слава Украине!» Ни разума, ни совести, ни чести. Зато есть вышиванка у него. И прёт патриотизм из всех отверстий, которые даны не для того. При цьому відмовлятися від звання Герой України він не збирається. Може знадобитися. Наші родичі, герої України, вони віддали життя за цю державу. Вони герої України. Ви нам брешете! В Україні є справжні герої. Коли ми з ним були сюди приїхали на Майдан до Києва, це було 15 грудня, ми говорили на такі всякі філософські теми. Тоді він мені сказав, що в нього є відчуття, що він має зробити щось велике в своєму житті. Роман Гурик – герой Небесної Сотні. 20 лютого на Інститутській він віддав за Україну найдорожче – своє життя. Та виявляється, нова держава не поспішала визнавати своїх героїв. Ганьба! Ганьба! Коли прийшов після виборів президента час, виявилось, що нема ніяких рухів, не чути ніде нічого ніби. Ви нам це обіцяли! Коли? Ви нам обіцяли! Рідні чекали цього нагородження, а виявилося, що воно так все тягнулося і десь навіть виглядає так, що ми вимагали цього. Чому ж родини Героїв Небесної Сотні мали випрошувати нагороди для близьких? Не просто нам дали шанс, ось і все. Своїм життям, дякуючи їм, ми маємо цей шанс. І це в той час, коли зрадники України чхати хотіли на надані їм почесті. У своєму званні Героїв України відношусь, говоря, з юмором положительно. Уже давно настав час люструвати псевдогероїв України, аби вони не поплюжили почесного звання й аби справжнім героям було не соромно навіть посмертно стояти в одному ряду зі зрадниками. Статут потрібно переглянути, потрібно дати можливість відкликати ці нагороди, якщо якийсь вчинок здійснений людиною, яка його носить, який несумісний зі званням, власне, Героя України.